Тетяна Монахова, доктор філологічних наук, завідувач кафедри журналістики, автор низки публікацій з медіа, комунікацій та журналістики. Стажувалася за програмою міжредакційних обмінів у столичному виданні «Діело.UA», а також у червні-липні 2018-го на німецькому телебаченні за програмою міжнародних обмінів від Міністерства закордонних справ Німеччини. Співпрацює з медіаорганізаціями, є авторкою програми «Діагональ», колумністкою у виданні «Опініон», а також дописувачкою в інших інтернет-ЗМІ. Так, і Тетяно, доброго ранку вам, Тетяно. Так, ну от нещодавно повернулися зі стажування, не змогли минулого разу поговорити, а тепер присвятимо цьому сьогоднішній ефір, бесіду з вами, бо це досить так актуально, особливо для молодих журналістів. Отже, стажування в Німеччині для регіональних журналістів. Як потрапити, от як серед інших, можливо, заяв, анкет, щоб вибрали саме вашу, щоб ви поїхали? От розкажіть трошки про це. Ну, моє стажування було зорганізоване Міністерством іноземних справ Німеччини разом з українською організацією Media Development Foundation. І дізналася я про це стажування з інтернету, з соціальних мереж, там оголошений конкурс. Усього 10 українських журналістів мають змогу поїхати постажуватися на Офенер-канал Магдебург. 10 українців? 10 українців, причому вже, мені здається, я була і головний оператор Суспільного із Запоріжжя, ми були першою парою стажерів, потім вже зараз третя пара стажерів, тому не зволікайте, подавайтеся. Що треба зробити? Треба знайти інформацію, подати анкету, бажано знати німецьку мову. Мій партнер і колега німецькою говорить, знає, а мені довелося брати з собою перекладача у вигляді чоловіка. Ну, в принципі, це допускалося, тому що в основному ми працювали на Офенер-канал Магдебург, в них є проект, який називається «Інтерфейс». Інтерфейс там про іноземців, про мігрантів, про людей різних національностей. І, в принципі, те, що я там, скажімо, давала інтерв'ю англійською мовою, то це нормально вписувалося в концепцію цієї програми. Хоча, ну, я зняла невеличкий такий документальний, в них це називається документальний фільм, для нас би сказали це сюжет, тому що там хвилин 15-20 зараз на стадії монтажу, якраз про місцеву організацію, яка займається інтеграцією мігрантів в німецьке суспільство. Я розмовляла з людьми, які там працюють, з людьми, з якими працюють. І, в принципі, я залишалася за кадром, і в мене така, я обрала таку хитру. Тобто я давала слово людям, і сама їх уважно слухала, і вибудувала таку розповідь про цю організацію. Ну, от, власне, німцям цікаво дивитися регіональні новини передусім. Вони люблять не щось там у великій Німеччині, а от в нашій конкретній землі, що там в нашому місті. Їм цікаві люди, які живуть поряд із ними, тому от... Тобто вони цікавляться тим, де вони живуть, так, інформацію, а не тим, що ось просто... Вони дивляться і новини світу, і новини Німеччини, але їм ближче свої регіональні новини, вони люблять свій місцевий канал. Слухати, це круто. Розкажіть трошки детальніше про роботу і взагалі критерії, от як потрапити. Окрім того, що треба знати німецьку, і я читала, що біометричний паспорт, щоб виїхати, можна було на 2 місяці. От якісь критерії, яким має володіти журналіст регіональний, щоб потрапити на таке стажування? Ну, я знаю, що коли ми подавалися, то конкурс був, здається, 177 осіб з усієї України. Вибирали анкети. Що треба робити? Треба бути цікавим. Треба показати, що ти вже вмієш. От після мене поїхала геть молода дівчинка, яка перший рік працює на закарпатському телебаченні, але вона знає бездоганну німецьку мову, вона навіть для німецької діаспори знімає, там веде свою рубрику. То, звісно, її відібрали. Потім відібрали теж молодого хлопця, який німецьку не дуже знає, краще знає англійську, але він працював на Євробаченні, за лаштунками Євробачення, має цікавий досвід. Я не знаю, тобто організатори з усіх анкет, з-поміж усіх анкет, обирають найцікавіших людей, які демонструють там натхнення, якісь певні здобутки. Причому в самій програмі стажування прописано, що якщо ви хочете чогось навчитися, а там є унікальна можливість, якщо ви весь час в кадрі перебуваєте, а хочете навчитися знімати, монтувати, вам з цим допоможуть. Або навпаки, ви весь час були оператором і хотіли би відзняти власне шоу і постояти в кадрі, то you're welcome.
Там стільки можливостей. Можливостей багато. Я і вам пропоную, подавайтеся, спробуйте. Треба буде спробувати. Тому що іще змога є. І ще, мені здається, там 4 місця не зайняті, і от довкола них буде точитися конкурс. Тільки треба буде трошки підтягнути свою німецьку, крім «Guten Morgen», «Guten Tag», треба що ще вивчити. Ну ви ж, у вас є рубрика мовна, ви ж вчите мови. Будемо вчити тепер кожен тиждень німецьку мову, поповнювати свої знання. Ну от, зрозуміло, от треба отже бути таким з потенціалом і його якось передати цим засновникам, ну от, щоб вони його побачили і допомогли, і от і все взяли на стажування, буде круто. Знаю, що ви там себе справили трошки як оператор, бачила фото, чи ой, то просто... це так, знаєте, голосно сказано, я б не воліла не в голос та не казати. Справді, мені дали камеру, дали штатив, сказали, іди знімай, я кажу, як знімай? Ну, так от просто виходь на вулицю, пробуй, встановлюй. Ну, я зрозуміла, що навряд чи це моє, хоча це був такий експеримент, справді, відчути себе по той бік камери. Тобто, якщо захочеться, можна спробувати десь підвчитися? Я думаю, що вчитися треба протягом всього життя. Ви ж знаєте, що зараз популярна є думка, що неосвіченою у 21 столітті буде людина не та, яка не вміє читати і писати, а та, яка не вміє переучуватися, вчитися весь час чогось вчитися. Тож не стоїмо на місці, вчимось. Ще знаю, що от мандрували ви Німеччиною, подивились багато місців, фото просто у Фейсбуці неймовірні, красиві. І знаєш, що ви написали статтю, чого не напишуть в інтернеті, от що треба собою взяти або купити у подорож чи з подорожі, ось чого не напишуть лайфхакери в інтернеті, блогери. От розкажіть трошки про це, бо дуже цікаво, бо часто приходять, кажуть, що там візьміть обов'язково те, а от це не називають. От розказуйте. Ну, я думаю, що в інтернеті, в принципі, всі діляться вже досвідом, в інтернеті, інтернет знає все, можна все знайти, але з моїх от власних спостережень я рекомендувала, ну, такі були дівчачі поради, скажімо, брати дві пари взуття, якщо ви кудись їдете, щоб завжди мати запасний варіант і берегти свої ніжки, а там доводиться багато ходити, що не купуйте магнітики вже, купуйте як сувеніри щось таке, чим ви будете користуватися, скажімо, я не знаю, шийний платочок, чи якусь дрібничку, але яку ви потім будете з собою носити, мати при собі. Ну, якщо говорити всерйоз, то в Німеччині є окрема тема, яка заслуговує вивчення перед тим, як їхати туди, це транспорт. І якщо ти мандруєш, то от, власне, як діставатися з одного міста до іншого. Ми в Україні звикли, що якщо мені, скажімо, треба до Києва, я купую квиток, там є точна дата, точний час. І я знаю, що якщо я запізнилася на поїзд номер 122 Миколаїв-Київ, то все, мені доведеться купувати інший квиток, їхати в інший день. В Німеччині все по-іншому. Можна купити один квиток на двох, на трьох, на чотирьох, на п'ятьох. Причому, що більше людей, що більше ваша компанія, то дешевше вам буде мандрувати. І цей квиток купується, якщо ви мандруєте в межах однієї землі, це така, умовно кажучи, кілька областей, три, дві, чотири області. І от якщо ви мандруєте в цих межах, то цей квиток, він діє добу аж до 3-ї години ночі наступного дня. І електрички, це не прямі поїзди, як в нас, а електрички, і є певні відрізки дороги. І от, скажімо, якщо електричку скасували, відмінили, у всіх німців є додаток в телефоні, вони відстежують час, затримку, як у них трапляються затримки електричок, це міф, що там все дуже пунктуально. Але ти знаєш, що от, ну, немає електрички, чи я запізнилася, через годину буде така сама, я обов'язково доїду. І якщо ми їхали кудись мандрувати на вихідний, то зворотній квиток ми не купували, в нас був оцей. І вже залежно від того, чи подобалося нам ходити, чи втомилися ми, чи не втомилися, ми могли повернутися о 17-й або о 21-й. Цей квиток дозволяв повернутися нам в будь-який час. Слухайте, це круто. Думаю, в Україні варто теж таке ввести, бо це цікава така річ. І, ну, часто буває, що запізнюєшся, або не хочеш так рано їхати, а купив собі і вирушаєш. А тут можеш собі ще подорожувати, ще десь погуляти, а потім їхати. Ну, ось коротенько розказали, на жаль, не встигаємо все. Я думаю, ми ще зустрінемось по лайфхакам подорожі, бо це досить цікава тема. Я нагадую, Тетяна Монахова, доктор філологічних наук, була сьогодні у мене в гостях, розказала про стажування для журналістів, також про подорож Німеччиною і те, що варто обов'язково знати про подорожі і що з собою брати, особливо вивчати транспорт, як там їздити. Дякую вам.